Передвісники кризи. Авторитетне агентство Bloomberg назвало головні ризики для світової економіки у 2019 році. Чорний список вивчив Дмитро Онопченко. Початок грудня – традиційний період, коли економісти, збираючи всі дані докупи, публікують прогнози, чого чекати 2019-го. А ось здійсняться вони чи ні, залежить насамперед від того, як поведуть себе політики. Залагодять конфлікти між країнами чи навпаки розпалять. Розуміючи це, провідне світове агентство економічної інформації Bloomberg і склало перелік головних загроз 2019-го. Варто їм реалізуватися, і кожна здатна підірвати світову економіку. І ось що зараз у чорному списку. Найбільший чинник ризику – торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. На саміті Великої Двадцятки Вашингтону і Пекіну начебто вдалося домовитися. Але експерти Bloomberg вважають, навіть якщо перемир'я і протримається, це все одно виявиться лише початковим етапом довгої холодної війни в економіці. Залежно від того, розпалиться конфлікт чи ні, Китай втратить від 1,5 до 5% ВВП. А це і на світовій економіці неминуче позначиться. Питання тільки в тому, зупиниться Дональд Трамп, розуміючи, що все це і Америці загрожує, чи ні? Друга за значущістю загроза – вихід Великої Британії з Євросоюзу. І тут все теж залежить лише від політиків, а вибір між поганим і ще гіршим. За прогнозами, якщо не буде угоди щодо Брекзиту, ВВП королівства до 2030-го буде на 7% нижчий, ніж у разі, якщо Лондон залишився б у ЄС. Якщо таки підуть, але укладуть митний союз, британці все одно втратять 3%, а це мільярди фунтів. Тобто світову економіку цей процес у будь-якому разі послабить. Ось тільки від розсудливості політиків у Лондоні залежить, наскільки саме. І так в усьому, будь-яка загроза, яку озвучують зараз експерти, здатна стати просто чинником ризику, якщо політики вчасно відреагують, або вдарити по світовій економіці, якщо сильні світу цього заграються у протистояння і не захочуть домовлятися. Серед інших загроз аналітики називають протистояння між демократами та республіканцями в Конгресі США. Це може серйозно вдарити по економіці Америки, а отже й по світу в цілому. Нестабільний рівень цін на нафту у зв'язку із конфліктом США з Іраном і можливими ускладненнями із Саудівською Аравією. А висока вартість чорного золота в багатьох країнах, що залежать від поставок енергоносіїв, тягне за собою зростання цін, інфляцію та ослаблення національних валют. А також ризик конфлікту в Азії, де за прогнозами Bloomberg у 2019 цьому може різко ускладнитися ситуація через спірні морські шляхи та території. А головний висновок, який роблять фінансисти – загроз безліч, але світ не приречений на кризу. Як складеться рік прийдешній, залежить лише від здатності та бажання перших осіб різних країн домовлятися між собою. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».